місці ще одна представниця Росії Маргарита Мамун. А ось на третьому місці виявилася українка Ганна Різадінова. І тепер вже ми з чистою совістю очікуємо на церемонії нагородження. Львовской области, такая, как ты. Ваши аплодисменты. И следующее показательное выступление мы приглашаем на нашу площадку среднюю группу школы Дерюгиных. Тренеры Виктория Бессонова, Марина Карда, Шалина Козлу, Наталья Курина. Постановка Натальи Куриной.